Отож, вітаю, дорогі друзі, на каналі Нашош, і сьогодні ми знову продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Минулого разу ми завершили на тому, що зайшли до виручай кімнати із місіс Візлі, з професором Візлі, точніше з професоркою Візлі. Облаштували тут все, як нам потрібно, нас ознайомили з багатьма механіками, і, власне, зараз ми будемо продовжувати, і нам потрібно зараз поговорити з професором Візлі, з професоркою Візлі, правильніше буде. Окей. Поговорити. Говоримо. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room. Добре, що ми зібрали їх or you can заздалегідь. gather it carefully Дуже добре. outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Пам'ятаєте, коли ми ходили там блукали навколо професора, навколо Хогвартсу, господи. От, і я збирав ці камінчики і казав, що, можливо, вони нам знадобляться пізніше, тому будемо їх збирати. От вони нам і знадобилися, тепер ми не ходимо, не шукаємо, а в нас вони вже всі є. Так, нам прийшов лист, секунду, треба його обов'язково прочитати, тому що я пропустив. Пропустив, поки балакав, так. Так. Так, почекайте, це не то. Так, а це що, все? Ага, тут у нас. Так. Я хочу навчити вас заклинанню Вінгардіум Левіоса. Вона дозволяє на деякий час піднімати предмети в повітря, виконавши підготовчі завдання. Підійдіть до мене після занять. Професор Чесноук. Чесноук, треба просто знати, як буде в англійському варіанті, тому що це, скоріше всього, російська варіація. Перекладу можливо, а можливо і ні. Поки що я цим не займався. Треба буде обов'язково глянути, щоб знати достовірно все. Так. Повертаємося до професорки Візлі, поговорити. У нас уже все є, ми заздалегідь все знайшли. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Окей, так, значить, треба начарувати предмети для прикрашення стін і для прикрашення підлоги. Окей, що він там говорив? Ага, окей. Значить, заклинання це в нас отак робиться. Раз. Так. Значить, меблі, столики, меблі, давайте. Меблі. У нас, до речі, 79 камінчиків цих, це дуже-дуже багато. Так, давайте такий. Покладемо десь. Так, а як можна перемістити? Так, його можна ж? Можна обертати, все, чудово. Значить, поставимо його тут. Нехай буде, да? Так, готово. І ще один поставимо тут. Так, чудово. Вертаємося назад. Тепер давайте... Що у нас так? Давайте. На підлогу щось кинемо. Щось таке елегантне. Нехай буде. Так, готово. Вертаємося назад. Ще назад. Так. Предмети на стіну, правильно? Так, готово. Так. Що ще можна? Стіл? Давайте стіл поставимо. І тут один. Готово.
Так, в принципі... Ага, треба 5 штук треба, да? Давайте на стіну ще щось, значить. Картина. Картина. Раз. Чудово. Інша картина буде 2. Ще ось така картина 3. І ще один предмет якийсь ми можемо чіпити. Це, мабуть, зробимо ось це. Good work. Все. Можемо закривати. Так, поговоріть з професоркою Візлі у величай кімнаті. Так, поговоримо. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Так, погнали. Так, готово. Так, ну ці заклинання нам чисто пару раз знадобляться, як на мене. Just І aim все. your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize Тому it. що по факту, де ми ще можемо їх застосовувати? Крім того, що там змінити декорації. Хоча. Так, а підлогу ми можемо теж змінити, виходить. Ага, це поки нам недоступно. Окей, підлогу не чіпаємо, значить. Так, давайте мебель. А, почекайте, це знову підлога. Це знову підлога, я хочу стіну. Або давайте дзеркало. Так, є. Далі треба змінити кольор об'єкта. Давайте. Так, а це ми просто змінюємо стиль, скоріше всього, да. А колір як змінити? Ага, о, зміна кольору. Так. Чекайте, а може в підлогу можна змінити колір підлоги? Чекайте. Стіна. Можна. Вау. Змінюється все чудово. Так. Давайте хай буде темний. Готово. Ага, мабуть, потрібно сам об'єкт змінити. Не підлогу, не стіну, а сам об'єкт. Ну окей, зараз ще змінимо підлогу. Нехай отак буде, чудово. Так, і давайте якийсь об'єкт. Значить. Так, колір. Чекайте, знову не те обрав, я ж хотів крісло. Так, а, можна ж прицілитись. Так, готово. Колір. Є, колір змінено, і тепер потрібно змінити розмір. Розмір, я не знаю навіть, що можна змінити. Що можна змінити по розміру? Ага, є. Можна здоровецький стіл поставити. Поставимо такий стіл здоровий? Хай буде. Нехай буде. Вау. Не знаю для чого You це. can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Ага, так, змініть. Балкон і підлогу. Підлогу ми змінили. Так, а балкон це оця штука. Так, раз. Отакий хай буде. Так, тепер підлога. Підлога. О, тепер стала доступна зміна підлоги. Чудово. Так, нехай буде так. Так, поговорити з Деком. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you?
Так, люблю холодний місячне світло, холодне місячне світло, люблю відчувати близькість до природи, люблю таємничу полутемряву, так. Нехай I'd так. like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. Вау. О, чудово. Чудово. Гарно виглядає. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Так, окей. А це, мабуть, вихід, правильно? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це ще, коротше, не кінець з кімнатою. Dick thinks. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Окей, дякуємо. Дякуємо. Завдання виконано. Ой-ой-ой-ой. Ха-ха, як стіл з'явився. Із нізвідки, так. Так, це сюди вийти можемо? Чи як звідси вийти? Ого. Ага, вихід сюди. Скоріше всього. Так, вихід сюди. А куди далі? А далі не ясно. Далі нам, мабуть, потрібно... Dick cannot Нам believe сюди how many потрібно. beasts you have here. О, да. Так. В астрономічну башню переходимо. Чудово, чудово. Так, зараз одразу глянемо на завдання, які в нас є в списку. Сюжетні чи не сюжетні. Так, давайте. Значить, дивимось. Завдання. Значить, в нас є зал картографії. Повідомте професору Фігу, що вам вдалося знайти. Давайте. Або давайте до професора Чеснок спочатку згасаємо, а потім уже до Фіга підемо. Тому що нам тут буде нагорода Вінгардіум Львіоса. Тут Депульса, в принципі. Ну, Депульса нам треба використати зілля. Ну я ще не знаю, як це зробити правильно, тому давайте спочатку до професорки за нашим новим заклинанням Вінгардіум Львіоса. Так, погнали. Погнали. А, почекайте. Щоб Вінгардіум Львіоса потрібно знайти ядовиту тентакулу і використати її на ділі, і так само про мандрагору теж її використати. Окей. А, це стіна, це кімната. Окей. Це кімната тут. Ну що, давайте тоді до Фіга підемо. Чому б ні? Якщо в нас, в принципі, воно одне із найдоступніших зараз завдань, то давайте підемо до нього. Так, збираємо. Так, почекайте, куди вниз? Далі сюди, да? Да. Погнали. Так, було б краще, якби ми одразу його відслідковували. Давайте будемо відслідковувати. О, так буде простіше рухатись. Погнали. А іншими справами ми займемося пізніше. Oi, can you help me? Спочатку розберемося з усім цим, що ми знайшли, з книгою, сторінкою, з тим, що ми побачили. Де ми були.
Все про це розкажемо. Да, бо ми ж там були в кімнаті таємничі, знову ж таки. А професор ще про це не знає, тому треба його сповістити обов'язково. Так. Ой-ой-ой. Зламали трішки. I was hoping to see you. Так, поговорити. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. Why would you want to take toast? To a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Що, нарешті ми підемо з фігом все-таки? Ага, нас одразу перемістили в цю кімнату. Погнали. The room is called the Map Chamber, by the way. And the portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Oh. Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Півс. Peeves. Півс. Так, заходимо. To think it was beneath us all this time. Да, доволі дивно. Та взагалі тут доволі дивних речей багато. Що тут такі кімнати, якісь таємні, все під Хогвартсом, ніхто їх раніше не бачив. Тут навіть світло горить, тут, ну коротше, тут наче вчора були люди. Ну, власне, ми тут були недавно, останні. А Ракхем зник, до речі. Він був на картині, вже його немає. This looks promising. Так, пішло діло. Ой-ой-ой-ой. Зараз потоне. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. І що далі? Рекхема немає. If only you were here to see this. А, от і Рекхем. От і Рекхем. Ну, точніше, Hello, портрет його. Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Так. You and your friend Charles spoke of the portkey and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers,
a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. Окей. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. До Surely a речі, не few розумію, more. чому... Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. От чому And у нас we немає часу. encountered an Значить uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave гоблін your є, vault який at тут нам Gringotts. загрожує. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Окей, окей. Shall we have a look? Давайте глянемо. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Ні. I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join Окей. me as soon Ну, as you ми can. одразу присоединимось. Так, давайте. I'll find you at the Зустрінемось tower там. as soon as I can. Погнали Until туди. then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Окей, не будемо нікому казати. Так, тепер до виходу. До виходу 1612 метрів. Ой-ой-ой, як багато. Так, а ну, що там, де вона? Чи можемо ми швиденько туди переміститися? Так. Так, рухати я туди аж не можу. А ну, карта світу. Карта світу. Ого-го-го, де вона аж? Йо-майо. Так, давайте тоді... Це що, у нас заборонений ліс виходить, чи що? Ні, начебто ні. А може і так. Давайте тоді сюди перемістимось, от. Скоротимо свій шлях, а там уже трішки пробіжимось, то вже не страшно буде. І так майже півшляху ми скоротимо. І заодно розблокуємо точки швидкого переміщення інші. It's time you Де? learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Звісно, я розумію, що це в стилі гри. Ну, тобто, там, щоб щось отримати, потрібно щось зробити. Це розумію я. Але буває все-таки гідні такі заклинання, які ми можемо отримати тільки, якщо щось прийде. Тобто, для чого ми тоді вчимось в цій школі, якщо нас заставляють щось робити. От. Звісно, комусь сподобається робити, це бігати, там, вишукувати щось. Але коли ти не дуже сильно орієнтуєшся в цьому всьому, це доволі таки важкувато зробити. Але це моя суб'єктивна думка, тому ви можете бути з нею не згодні. Так, побігли. Побігли далі, зайчик. Зайчик бігає. Так, там хтось є. А наш маршрут лежить туди. А обійти ми зможемо чи не зможемо? Давайте спробуємо. Хотілося все-таки... Да, ми можемо обійти.
Так, там, до речі, є скринька. Але там хтось ходить. Я не знаю, хто то. Сподіваюсь, там павуків не буде. Ага. Браконьєри. Так, їх досить багато тут. You'll have to fight it in the Nora Treadwell's precious little flower. Avoiding our problems. Stop thinking around like a piddywig! I hope your affairs are in order. Nothing more than I want Admiral Treadwell. Так, почекайте, тут дуже важко зараз. Another life cut short. От і все, нас добили. Там 20 рівень, і вони дуже жорстко атакують. Давайте, значить, пропустимо їх. Не будемо їх чіпати, і вони дуже жорсткі. В принципі, ми можемо впоратись з ними, але краще їх обійти. Так, зібрати. І це зібрати. Підемо в обхід краще, значить. Так, і одразу давайте змінимо верхнє наше швидкому доступі заклинання на щось більш ефективніше. Наприклад, на... Ага, це в нас стоїть уже. Ну, давайте, нехай буде це. Так, потім побачимо, як воно там буде в бою. Себе ефективно рекомендувати чи не буде рекомендувати, ну побачимо. Якщо що, то будемо змінювати. Коригувати, скажімо так. Так, поскакали. Побігли, точніше, далі. Так, а вбити ми не можемо. Так. Хоча, якби в нас було володіння заклинанням там Аваде Кадавра, то я думаю, що все-таки вбити ми б змогли б. Так, тут, значить, ці чувачки стоять. Нехай собі стоять. Ми біжимо далі. Я не розумію одного, що мішає зробити зачистку цих всіх виродків в цьому лісі. Типу цих браконьєрів там, ну. Ясне діло, що всім байдуже на все це. Ого-го-го-го-го-го, там троль, да? Там троль. Як нам пройти? Нам маршрут туди прокладає. Давайте ж швиденько спробуємо. Ну як не вовки, то ще хтось. Ну от як так? Сподіваюся, вовк піде далі і... А, чекайте, в нас же ж є... Ось таке заклинання чудове. Давайте його використаємо. Щоб нас не помітили. І щоб ми не билися з цими вовками. Хоча вовка може бути нюх хороший. Хоча поки що все спокійно. Ой-ой-ой. Вау! Вау, це було круто. Це було круто. Так, тут, до речі, є сундучок. Давайте відкриємо його. Так, щось знайшли. Форма. Форма додаткова. Так, там у нас залишився один ворог, якщо не помиляюся. Може ми його зможемо так само оглушити? Ой-ой-ой, це троль здоровий. Не знаю, чи вдасться. Хоча спробувати варто. Але треба тихенько, щоб він нас не... Що, помітив? Якого біса? Чому вовк не помітив нас, а цей виродок помітив? Так, давайте ховаємося. Все дуже погано. Так, ну троль нас вирішив все-таки добре побити. Так, далі павуки, знову павуки. Ну скільки можна? Ну я вже терпіти їх не можу, якщо чесно.
Сподіваюсь, що ми якось пройдемо все це тихо. Не хочу я з павуками битися, якщо чесно. Зовсім не хочу. А вони тут 100% є. От там вони сидять, 100%. Ото там, де червоні вороги, то є павуки, 100%. Спробуємо тихенько, звісно, пройти. Нікого не чіпати. Ой, ну да. Ну да. Ховаємося. Там біжать хтось? Там бігають вони. Проходимо далі, проходимо. Нікого не чіпаємо. Проходимо. Так, тут далі... Далі нам прямо виходить. Так, спалюємо павутині. Все, йдемо. Нас на горі, ну мапу дивимося. У нас воно на горі. Так, ну нам, мабуть, все-таки, да, треба сюди йти. Сподіваюся, все ж таки на таку тихеньку. Тихеньке таке проходження цього моменту. Там браконьєри знову. Irondale's not half as tough as it sounds. Так, ідемо. Так, а то вони внизу там, да, хтось? Окей. Все, ну поки що спокійно проходимо. Без жодних проблем. Зараз цей фрагмент пройти і ми на місці, по факту. Там хтось ходить. Дуже голосно ходить. Так, побігли. Тут пробіжимось, там далі вже нормально все. В нас буде точка швидкого переміщення. Нам це набагато допоможе, набагато спростить нашу задачу наступного разу. Тому що вже, якщо нам сюди прийдеться йти, то ми вже не будемо проходити через ці страшні моменти, а одразу перемістимось швиденько до самої цієї башні. Так, чудово. Головне відкрити цю точку переміщення. Є, все відкрито. Так, збираємо. Так, все. Чекаємо фіга тепер. Заставили студента йти в заборонений ліс. Нормально? Так, містер Фіг. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Let's go. Well, Let's this go. isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. Ага, No ну, в sense принципі, in ми announcing our arrival. ми це і використовували. Quickly now. Так, якщо прикрасться незамітно, можна Петрифіку статалос. Да, ми це вже використовували. Ми це вже використовували з вовком, до речі. Тому в нас вже є досвід. О, так це гоблін. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Well done. Чудово. Далі. Так, ми можемо кидатися, но... А ну вони, в принципі, вороги слабкі. There must be something here. Ramrock said so.
Далі буде цей. There must be something here. Ramrock said so. Чи, можливо, оцих двох? Значить, тихенько. Раз і... Так, ну, сліпці. Нічого не бачать, нічого не чують. Ramrock said so. Goblins will finally rule over wizards. Да. Так, і ще цього. І потім залишиться тільки... Так, він іде погано. Чудово. Так, там щось можна взяти, да? Так, і цих двох якось треба... Встиг, все чудово. Чудово, все готово. Так, тепер повертаємося назад. В принципі, можна назад повернутися. Так, отак. Так. Зібрати. Тут є скринька. Монетки. Ще щось дістали. Монетки, скоріше всього. Так. Тут якась у нас точка є. Збираємо все, що в нас є. Все, що можна зібрати. Тут у нас закрито. Окей. Так, професоре, не бігайте за мною. Розслідуйте присутність гоблінів. Так, і що нам треба шукати? Ми, в принципі, всіх убили. Кого треба і було не треба. Так, тут є скринька. О, чудово. Для зимньої пори підійде. Далі в нас тут трон. Чийсь трон, і там ще трон є. Чи це просто стільчик? Ну, неважливо. Що нам треба ще знайти? Так, тут щось є, чекайте. Лист. Шукайте... Да, тут These наказ. orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Почекайте, що ви говорите, коли я хочу почитати. Так, обшукайте вежу і все навколо. Шукай щось, що пов'язано з іменами. Якщо знайдеш, можливо, ми нарешті отримаємо ключ із до достойного майбутнього для всіх гоблінів. Ранрок. Ну, в принципі, Ранрок хоче добра для своїх людей, але якими намірами? Опо-по-по-по. I will draw blood. О-хо-хо-хо-хо. I've been fighting since before you were born. Чекайте, я спутав себе із професором Фігом. Буває, да, таке? Так, ну, вороги слабкі. Бабах. Добили. Так, допоможемо професору. Чудово, готово. Вороги, вони слабенькі. Так, тим не менше ми можемо тепер використати древню магію аж 2 рази підряд. Це чудово, просто чудово. Так, професор Фіг. Що думаєш? Що думаєш і що скажеш? Обшукайте вежу. І позначка на Фігові, а Фіг кудись іде. Нормально? Вежа нас тут. Пішли до вежі, значить. Looks like we found the entrance. Ми його знайшли, професора, ще It's locked. хвилин 10 назад. Ага, професор відкрив нам. An Заходимо. unlocking charm. Very handy.
No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Окей. Окей, так, тут щось є. I wonder who this Дослідити. is. With robes like that, it could be anyone. Да. Може це бути і Мерлін. Все може бути так. Мітелечко. Зламали систему. Все. Упала. Так, піднімемось наверх. Піднімемось наверх. Що в нас тут? Так, давайте Ревеліо. Що нам скаже Ревеліо? Так, збираємо. Збираємо, далі йдемо. Welcome to Sanbakar's Tower. О, Персиваль Рекем. О, Hello, є, Professor. портрет ще один. Did you say Sambakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and Okay. I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Окей. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Бувайте, професоре. Ой-ой. Як він швидко стрибнув. A reservoir of ancient Так. magic. Downstairs, Круто. near the entry. Спускаємося вниз. Спускаємося вниз. Чаю поп'ємо. Попили чаю, чудово. Спускаємось. До речі, ми можемо запалити? Incendio! Ні, не можемо. Скоріше всього, там просто немає матеріалу, який горить. Так. От ця мітка. Так, а це наші сліди так світяться. Почекайте, а куди нам іти-то? Revelio. Нам показують сліди сюди. О! Є, спускаємося. Чудово. А, не спускаємося, йдемо в двері. Опа, зайшли. Ще раз. Так, тут спокійніше. Тут спокійніше, начебто і вороги зникли з мапи, це чудово. Так, проходимо далі. Ну що, перше пробування від Рекема. Погнали? Погнали. Покажемо, на що ми здатні, чи взагалі ми здатні. Так, використовуйте спорядження високої якості з покращенням для захисту. I've seen this Окей. before. In Gringotts and the restricted section. Так, схожа локація. Прям дуже схожа, наче точна копія. Так, щоб пройти далі, нам потрібно щось зробити, правильно? Правильно. Літати ми тут не можемо на мітлі, на жаль. Окей, і що це нам дало? Мабуть, поки що нічого не дає. Скоріше це з вогнем з цим зв'язано, або нам вниз потрібно йти. Да, нам вниз потрібно. Окей, раз. That О, must have done something. Best have a look around. з'явився міст. Все-таки нам просто було потрібно спуститися вниз. Міст з'явився, проходимо далі.
Проходимо. Там нічого немає? Ні, там нічого немає. Погнали. Погнали, погнали. Тут у нас прохід. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, все. Чудово. Все, пройдіть випробування Персіваля Рекхема. Нам показує прямувати вперед. Сюди. All traces of ancient magic. Something must be different. Ой-ой, не хотів. Я не думав, що він так розвалиться. Так, мабуть, нам потрібно назад зайти. Так. Прямуємо далі. Так, ну тут багато цих воїнів. These are never a welcome sight. At least I know what to О, expect this time. ого-го. Так, а ми можемо заховатись, до речі? Не можемо. Так, одного давайте. Раз, бабах. Одного знищили. Другого добиваємо. Добиваємо, добиваємо. Так, до речі, давайте замідемо магію. Отак, назад. Ага, все. Все, спалили. Дуже просто. Дуже було просто. Так. Далі нам рухатись прямо виходить. Якщо не помиляюсь. Так, збираємо поповнення магії. Ні, нам потрібно сюди. Потрібно сюди, але сюди прохід теж є. Ну, заглянемо сюди спочатку. What have the keepers planned for me? Там скринька просто є. Ой-ой-ой, вона зникає, зникає. Треба швиденько. Так. Чудово. Ага, вона рухається під нами просто, я зрозумів. Все, погнали назад. Все, чудово. Так, тепер прямуємо далі. У нас є такі These look familiar. речі, які ми можемо пересувати. Да. Виглядає знайомо. Так, є. А далі нам потрібно, мабуть, туди. Але як? Як нам туди переміститися? Неясно. Ага, можливо нам просто... Ой-ой-ой, почекайте, у нас тут вже ж є от така штучка. Сюди. Далі нам потрібно туди. О. Все, чудово. Перемістилися. Почекай, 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 я хочу глянути, що там є. Там в нас є скринька. Давайте до скриньки спочатку, скоріше всього. До скриньки. А як там до скриньки добратися? Чекайте, давайте сюди. А далі там у нас... Так, ну треба було, мабуть, спочатку туди переміщатися. Ну окей, давайте тоді погнали далі. Погнали далі. Переміщатися. Так, портал. Так, 6 голоса. Проходимо далі. Проходимо далі, тут і скринька, чудово. Повертаємося назад. Стоп, так, а нам потрібно сюди йти.
Ага, нам потрібно назад все-таки. На платформу. А, до речі, змінилося багато чого. Чекайте на себе. Сюди. Скринька, чудово. Далі ми зможемо переміститися он туди. What did that burst of magic do? Так, і давайте сюди все-таки за скринькою. Both sides of the archway. Чудово, монетки. Це чудово. Так, і йдемо далі тоді тепер. Переміщаємося сюди. Повскакали далі. More statues. Incendio. Potato. Чекайте, не то. Confringo. Ой-ой-ой, забув, що це якщо червоним, треба швиденько переміщатися. Друже, ти чого? Incendio. Levioso. Так. Добиваємо. Одного добили, чудово. Друже, ти чого? Confringo. Так, готово. Добили. Not making this easy on me. Це було просто. Так. Далі нам потрібно... на платформу. Accio. Так, я залізти на неї зможу? Да, зможу. Чудово. І що вона дає? Куди нам треба переміститися? Revelio. Нам показує туди. Так, а навіщо нам ця платформа тоді здалася, якщо ми можемо переміститися туди прямо? Просто по сходцях піднятися. Ха. А, тут кінець. Тут кінець. А тут у нас спуск назад. Ну ця платформа не просто так тут висить. 100%. 100% не просто так. Але для чого вона? Для чого вона треба? Кудись піднятися виходить, да? Кудись піднятися, або... Оці ворота тут не просто так стоять. Я так думаю. Так що, далеко стоїмо? Так, а ну, перейдуть сюди вони, ворота це. Платформа ця. Не хоче. Не хоче вона проходити. Так, і що нам робити? Куди нам іти? Так, треба оглянутись. А, тут якийсь прохід, до речі, є, почекайте. А, це не прохід, це місце, де статуї були. Окей. Окей. Що ж нам робити? Стаємо на платформу, значить, так? Да? Ага, я зрозумів майже. Коротше кажучи, переміщення на платформі знаходиться. Його треба перемістити, платформу перемістити в ту сторону, де ми там були. Зараз спробуємо перемістити його в куточок цей. І Оце місце. Все, ясно тепер, що нам треба. Переміщаємо платформу на це місце, щоб ми могли стати ногами. О. Все, чудово. От і все. Далі в нас тепер переміщення туди. Але як нам переміститися, якщо у нас платформа
одна. Ага, це замурована платформа. Можливо, через портал? А ну, стоп. Через портал нічого не дало нам. Нічого нам не дало. Так, було б якось добре її перемістити, цю платформу. Давайте перемістимо її, в принципі, через портал. Спробуємо. Все-таки, що вийде в нас? Так, ще раз. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Так, давайте тепер сюди. Seems I ought to explore this archway from both sides. Ну, проходь. Не хоче проходити платформа. Йо-моє. І туди ми не зможемо вилізти. Без платформи. Перемістити платформу я не можу через портал цей. Хоча я не знаю, що це нам дає, в принципі, просто. О, все, зник міст. Йо-моє. Треба було з іншої сторони переміститися. Чудово. Чекайте, чудово, але ж не чудово, тому що як тепер залізти на цю платформу? Давайте і сюди. Так, сподіваюсь, що наші чари достануть. А, все, я зрозумів. Коротше, треба перемістити треба все-таки цю платформу на цю сторону, а потім перейти через портал, і в нас знову з'явиться міст. І все, і буде чудово все. Прекрасно. Значить, переміщаємо сюди. Все, я думаю, цього достатньо. Тепер проходимо через портал знову. О, все. А тепер по східцях піднімаємось наверх. Прекрасно. Просто чудово. Так, притягуємо до себе. Так. Обов'язково забираємо скриньку. Ага, туди ми не можемо потрапити, до речі. Я думаю, ми зможемо, якщо перейдемо на іншу сторону, можливо. А ну чекайте. А! Стіна з'явилась! Йо-моє. Я думав, тут буде портал ще один, типу як там, що був у попередній кімнаті. Так, монетки. Рухаємось далі. Так, щось трясеться. Щось трясеться. Бада-бум. Друже, ти чого? О, друзі, я злий. Ви чого? Так, погано. Зараз. Підпалили. Ох, йо-моє, пропустив удар. Так, коротше, до побачення один. А то дуже довго. Впав. Розвалився один.
Там, до речі, прості з'явилися. Йо-моє, почекайте, їх занадто багато стало. Пішли в дупу. Так, їх занадто багато. Забагато. Треба добивати їх. Так, головне рухатись і не зупинятися. Добиваємо. Є, один є. Другий є. Так, переміщаємося. Так, вчасно, нормально. Є, залишилися прості. Є. Все дуже просто. Так, збираємо древню магію. На один раз вистачить. Так, і треба щось тут обшукати ще раз. Давайте. Ревеліо. Нам потрібно сюди. Сюди. Так, переміщаємося. Почекайте, а там скоріше можна було щось зробити, чи не можна було? Чи нічого не змінилось? Зараз побачимо. Зараз все побачимо. Так. Переміщаємося сюди. Далі. Там, до речі, скринька є. Є скринька, але нам треба пройти через портал. Ой. Не достаю, чекайте. Ближче. Так, давайте до скриньки якось. Так, я не зрозумів. Чекайте. А чого? Now to see what's changed on each side of this archway. Так, не можу перемістити тепер. Погано. Дуже погано. Так, давайте сюди. Далі нам сюди дістанемо. Так. Дістаємо поки. Так, у нас тут дві платформи, до речі. І сундучок є. Things are definitely different on either side of the archway. But how? Так. Пройдемо назад. Щось змінилось? Чи не дуже? Ну, назад ми не можемо, бо буде погано. Так, залазимо. Так, куди ж нам рухатись-то? What if I stood on one platform and used Accio on the other? That ought to work. На інше потім... Я зрозумів, що хоче зробити наш персонаж, але не дуже розумію, як це буде. Вона зникла. От що це відбулося. Ага, почекайте.
Далі ж трішки ми туди рухаємось. От в чому біда. Нам потрібно туди. А ми рухаємося в іншу сторону. Треба було одразу перемістити. Так, коротше, ми зіпсували, виходить. Зіпсували нашу техніку, коротше кажучи. Так, не ми назад їдемо, What if I stood on one platform and used Accio on the other? а якщо так? О, штовхає. Сподіваюсь, що у правильному напрямку все-таки. Так, обережно. Що там? Де ми? Майже на місці. О, все, чудово, чудово, вийшло. Не знаю, наскільки це все було правильно. Але в будь-якому випадку вийшло, то вже й добре. Так, погнали. Тут у нас відвар. Так, відкриваються двері, проходимо. Уху-ху-хух. Це, напевно, буде останнє наше випробування, скоріше всього. Уху-ху. Погнали. Ага. Так, один готовий. Треба починати з малих. Ай, не помітив, йо-моє. Так, крутимося. Добиваємо цього. Все, один добитий. Чудово. Так. Маленькі ці заважають. Конкретно, так. А цього ми можемо бахнути, в принципі, древньою магією. Так і зробимо, але почекайте. Бабах. Зараз. Бабах і... Чудово. Все. Ого, нічого подібного. Зараз буде босс-файтінг. Все, нам кінець. І це все? Знищить сферу, доки вона заряджена. Я спробую. А як її знищити, поки вона заряджена? Як він нею кидається зразу? Ох, це буде дуже довго. Як її знищити? Якого біса? Як її знищити ту сферу? Йо-майо, доки вона заряджена. Окей, спробуємо ще раз. Та ну, кончено. Чого в нас точка спавна так далеко? І чого ми маємо зараз знову битися з тими дрібними? Тупо, це було тупо. Don't like the look of this. Тупий момент.
почекайте. Ой, господи. Так, значить древню магію не використовуємо для економії, щоб вистачило на боса. Є готовий один. Все, готово. Але зараз з'являється цей велетень, який нам дасть добре по жопі. Коротше. Раз. Добиваємо, поки він стоїть. Та ну, не кінець, тільки не кінець. Ще раз давайте. Готово. Нам би ще одну магію. Древню. Ух. Не знаю, чи ми ухилилися від тої кулі, але це було дуже боляче. Та, це ерунда. Так, живем. Так, секунду, зміряємо, давайте, що, це цього не діють все одно. Так, раз. І що в нас? У нас більше нічого і немає, такого, щоб щось використовувати. Трошки дає. Да, це буде довго. Кинемо капусту. Хай капуста поїсть його. От і все. Минулі рази ми ухилялися нормально. От як? Як каже, от каже, знищить сферу, доки вона заряджена. Яким чином? Яким чином ми це маємо зробити? Яким чином, а? Ну та й кінець, все, коротше. Тут далі я не знаю навіть, що казати. Капуста буде допомагати нам, чи не буде? Хто це там ще з'явився? Так, ну ми потроху добиваємо його, але я не впевнений, що нам вистачить духу взагалі. Нам би... Є, ухилилися. Нам би оці кулі, головне, не попастися. Древньої магії у нас немає, а це все дуже погано. Так, захистились.
Кинемо капусточку, трішки допоможе в будь-якому випадку. Так, є. Так, залишилось ще трошки, ще трошки. Так, обережно. Ух, це дуже довго так. Ще й відновлюється заклинання дуже довго. Так, давай. Відновлюється. Так, біжимо. І магія. Є. Чудово, нарешті. Дізнайтесь секрети випробування. О, да, яке облегчення, да. Використовував все, що можна було. Все, що можна і не можна. Але нарешті вдалося, нарешті. Another pensive. Так, комут пам'яті. Давайте подивимось, що нас там чекає. Ха, як все придумано. Ага, це момент із тою дівчинкою, да? Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Вона хоче його вбити? It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then.
Значить, ця дівчинка стала професором, правильно? Скоріше всього так. Another memory. Так, і тепер знайти вихід звідси. Вихід, скоріше всього, тут. Stone. That must be the way back to the map chamber. О, зал картографії, одразу переміщаємося. Чудово. Чудово. Так, поговоріть з Фігом. І професором Рекхемом. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. Так, мені здавалося бачити вас раніше. Ми бачились раніше. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. Ясно. Штучно зупиняють сюжет. Now then. Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of це its ми помітили ще significance, if any. For на початку now, гри, якщо tell me чесно, what you що saw in the Руквуд має Pensive. before the Віктора. witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, Руквуд, і she цей argued Руквуд with також. Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Да, навчання це саме головне. Before you go, Так. Поговоріть з Чарльзом Руквудом. Давайте поговоримо швиденько. Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Окей. Так, уже пізня осінь наступила в Хогвартсі. Пізна осінь. Так, ми в себе в кімнаті. Так, пропоную на цьому завершити і продовжити вже наступного разу. Тому дякую всім за увагу, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.